Вчені в Бразилії випустили в світ модифікованих кумарів з імунітетом від лихоманки Денге. Науковці сподіваються, комахи розмножуватимуться і поступово мінімізують можливість зараження людей небезпечною хворобою. Вірусною інфекцією лихоманки Денге розносять тигрові комарі, які живуть переважно в тропічній зоні. Вірус викликає гарячку, висипання на тілі у тяжкій формі, навіть смерть. Вакцини від цієї хвороби поки що немає.